Доброго ранку вам, друзі, усім, хто вже прокинувся та дивиться нас на каналі «Поділля Центр». Сподіваюсь, добрим для вас буде не лише ранок, а й увесь день, а настрій буде бадьорим та сонячним, незважаючи на осінню погоду. Ну, а ті, хто прокинувся і дивляться нас не на каналі «Поділля Центр», прокидайтеся, ви не прокинулися, ми тільки на каналі «Поділля Центр» виходимо, ну, ще можете нас в інтернеті дивитися в повторі. Антон, Женя, Надія, така наша трійця сьогодні. Ну, і я би відзначив, що сьогодні погода дійсно вона осіння, але в той же час, напевно, багато хто здивувався сьогодні, хто виходить ранесенько на роботу чи просто визирає в вікно, що насправді на вулиці світло. Тому що зазвичай і я на роботу йду зранку, то ну темно, так? Сьогодні хмари не заважають сонцю, а отже з кращим настроєм маємо прокидатися і одразу як губки в себе смоктувати ту інформацію, яку ми зранку, як завжди, ранок на Поділлі дарую вам для того, щоб ви потім були проінформованими впродовж усього дня. Не, там не експерт, але здається, що ще на ту ситуацію повпливало те, що годинники перевели на годину, тобто зараз світліше. Але в тому числі, так, сонця не було, бо сіре небо. Ці девайси, які переводяться самі. Зараз ви дивитеся нашими очима на місто, і Надя може розповісти вам про погоду, яка сьогодні чекає нас. Так ось, про погоду сьогоднішню, на жаль, сонячним буде лише ранок. Потім день все ж таки буде хмарним. До вечора взагалі має ще більше погіршитись погода, повинна стати трошки прохолодніше, ну, але, на щастя, буде без опадів. Середня температура сьогодні плюс 5, плюс 3, а ввечері вона трошечки опуститься до плюс 2 і плюс 1. До речі, за багаторічними спостереженнями, найтепліше 3 листопада було у 2013 році та у 1969 році. Так. Тоді було плюс 16 та плюс 17, тобто справжня золота. Це осінь 1969 року. Ну, 2013-го не пам'ятаю, але, ну, як на мене, 16-17 настільки вже й спекотно, щоб це була найгарячіша осінь. Але, тим не менше, а найхолодніша? А найхолодніша у 1979 році, тоді було мінус 13. Ну, вже ого, майже зима. Ну, я не забобонний, але мінус 13 – це холодно. Місяць дивуватиме цим цього місяця, от такий, вибачте, за каламбур, я зараз про Луну, місяць і два метеоритних дощі, ось що чекає нас в листопаді. І, до речі, місяць наш буде настільки великим, яким його бачили в останнє 1948 року, і саме тоді він був на тій ж самій відстані від нашої планети. Суперлуння, так називається цей ефект, не знаю, який, до речі, нещодавно вже був. То коли це буде? Це буде, от, слухай, перший зоряний дощ очікується в ніч на 11 листопада. Тоді в атмосферу будуть входити на високій швидкості тауриди. Не обов'язково запам'ятати це слово, просто питати. В ніч на 11 листопада буде зоряний дощ. Можна буде подивитися і отримати задоволення. Далі, 14 листопада буде суперлуння. Те, про що я говорив. Місяць буде величезний. Ну, дійсно, великих розмірів, в два з половиною рази більше, ніж ми звикли його бачити. 18 листопада. 14-го. Так, а вже туди, до 18 листопада, буде ще один зоряний дощ. Метеорити знову падатимуть. Ну, там, що таких метеоритів? Вони згоратимуть в атмосфері і здаватимуться, наче зірки падають. А ви, до речі, бачили колись зоряний дощ? Ну, тому що мені якось не доводилося. Mm-mm. Я тобі скажу, якщо в Гуглі записати зоряний дощ, то ти побачиш. То можна все побачити. Так, а так реально теж я не бачив. Колись думав, що бачив. Ні. Є ще деякі події, які ми не бачили, але історія про них пам'ятає. Для того, щоб і ми пам'ятали про ці події, існує рубрика «Сьогодні минулому», яка розказує про те, що сталося цього дня, але багато або не дуже багато років тому. Тож дивіться, запам'ятовуйте «Сьогодні минулому» попереду. Сьогодні в минулому, 3 листопада. Цього дня 1493 року Христофор Колумб відкрив Домініку. 1903 року голландський фізіолог Вільям Ейндховен розробив електрокардіограф. 1927 року в Нью-Йорку під річкою Гудзон відкрито голландський тунель – перший в світі підводний тунель для транспорту. 1957 року в СРСР запущений космічний корабель «Супутник-2», на борту якого була собака Лайка. Цього ж дня народився Дольф Лундгрен, шведський актор. Сьогодні день ракетних військ і артилерії України.
Всіх, кого сьогодні професійне свято, ми вітаємо. Ну, у нас є таке. Вітаємо. Це на нашому. Це разом мало сказати, так? Ти свій капітан команди, знаєте. Я скажу одразу, що сьогодні хочу розпочати з новини, яка відноситься до такої імпровізованої вже рубрики «І сміх, і гріх». Те, що стається у Російській Федерації, так, що викликає і сміх, але і, ну, насправді смішного мало, якщо вглиб ситуації, так, війти. Спікер Російської Федерації змусила охоронців своїх власних з'їсти страву з отруєної риби, перш ніж скуштувала сама. З отруєної? Так. Ну, насправді, теж вчора чули. Знаєте про те, що існує така риба фугу, так її звуть. І ось вона отак виглядає в живому стані. І вона насправді... Вона офігіла зараз, знаєш, мене будуть їсти, я ж отруйна. Ну, насправді дуже мало кухарів у світі взагалі вміють її приготувати так, щоб вона була не отруйною. Це найбільша майстерність і шеф-кухарі усіх ресторанів світу, вони якби так, мріють навчитися. Але навіть якщо не виходило, то ще жоден не жаліться. Не поскаржився. Так, не поскаржився. І Валентина Матвієнко, це спікер Ради Федерації. До речі, подолянка. Під час візиту до Японії не лише випробувала небезпечну їжу на своїх охоронцях, а й не соромлячись сама розповіла про це російським журналістам. У Токіо вона вирішила спробувати цю рибу фугу і позбавляти її природньої смертельної отрути під час приготування навіть у Японії, де, ну, в принципі, це батьківщина цієї риби, вміють дуже мало кухарів. І Матвієнко, перш ніж довіритися кулінару, спершу почастувала своєю стравою екзотичною своїх охоронців і, мало того, потім ще годину почекала, чекала, дивилася, чи все добре з охоронцями, який ефект. І потім, коли година минулася, її охоронці залишилися живими, здоровими, вона каже, ну все, можу їсти. Сіла, поїла і потім сама ж про це пішла і журналістам розповіла, не соромлячись того. Робить. Тобто все нормально, я випробовую отруйну їжу на своїх охоронцях. А нічого, для чого ж вони тоді мені потрібні? Ну, давайте так, нічого поганого в тому немає. По-перше, чому? Тому що, до прикладу, в нас немає такої тенденції випробовувати на охоронцях. І нещодавно ми дивилися, як Добкін-молодший з'їв фугу прямо в Верховній Раді, не давши спробувати охоронцю. А ти знаєш, і відчував себе недобре, знаєш, після того. А це небезпечно, як на мене, для українського політику. І для народу, тому що як можуть в такому стані? Ну, тобто всі ж хвилювалися за Добкіна-молодшого. Чекай, те, що в нас депутати їдять самі фугу, а наші люди не можуть собі це дозволити, виключно із-за того, щоб не потруїлися. До речі, я якось зустрічала в мережі інформацію про те, що вчені, якісь дослідники все-таки змогли ось той ген, який відповідає за отруйність цієї риби, якось від її риби прибрати. Тобто, але, ну, наскільки тобто я зрозумів... Тобто вона вже не отруйна, але думає, можна, що... Можна вивезти рибу фугу не отруйно. Ну, але наскільки але я зрозуміла, самі кухарі не хочуть, щоб так було, ну, тому що, ну, а як же, а чим тоді вихвалятися? Чим тоді хизуватися так перед іншими кухарями. Але це по-перше. По-друге, якщо вона буде неотруйною, чи виживе вона в природньому середовищі? Так, її як просто розводили для того, щоб, ну, для того, щоб готувати десь в якихось акваріумах. Можливо. А поки що шкода, що вчені усього світу не вигадали, як прибрати ген наглості у депутатів, так, і вони таким чином все ж таки випробовують на звичайних, ну, будемо відносити, напевно, охоронців все ж таки до звичайних людей і звичайних громадян Росії. Давно є рецепт, крізь мистецтво, якщо дивитися на все, то кажуть, що людина самовиховується в цей момент. А особливо, коли бере якесь запозичене мистецтво чи не свого регіону. Так, дух сонячної Італії запрошують відчути у Хмельницькому, в обласному художньому музеї, куди сьогодні запрошують усіх хмельничан небайдужих до мистецтва, ну і не лише хмельничан. До речі, Надь, поки ти розповідаєш, можна подивитися ще й відео давайте покажемо під час твоєї його. Розмови. Так, тому що вдалося мені побачити картини, які будуть сьогодні бачити відвідувачі ще перед тим, коли монтували виставку. Отож, представлять на цій виставці 27 робіт молодих італійських художників із мистецького об'єднання UpArt. До речі, куратором його є українка, як не дивно, одеська художниця Людмила Васильєва. Вона викладає якісь там мистецькі дисципліни у містечку Комо в Італії. І взагалі ця виставка так і називається «Свіжий вітер з озера Комо». Усі ці роботи, так би мовити, щойно з-під пензля, тому що ось тих 9 молодих італійських художників, художників-студентів працювали над ними протягом останніх 2 років. Ну і
і запрошують сьогодні подивитися. Мені сподобалось, насправді було цікаво, тому кому цікаво, я теж раджу. Тим більше сьогодні не тільки подивитися, ти то знаєш це на мистецтві, тобі можна і до відкриття виставки прийти, але сьогодні знаю, що приїздить і організатор, сам організатор цієї виставки з Одеси, і будуть місцеві критики, і ви зможете поспілкуватися з знаючими людьми на тему італійського мистецтва і не тільки. Тобто приходьте, не соромтеся, отримуйте задоволення. Мене ще одна штука дивує, те, що псевдоніму немає ніякого в організатора, тому що Людмила Васильєва так і залишає. Знаєш, в нас все ж таки тенденція, там і мода йде до того, що там вона мала би вже бути Васильєно. Там Ілля Васильєно там, чи якось ще. Але ну, насправді то навіть круто, тому що це одразу принаймні говорить про те, що це не італійка, так, а потім ну, змушує шукати або перепитати, як мінімум, в організатора цієї виставки, а звідки ж вона родом. І тоді вже дізнатися, що з України саме організатор італійської виставки. Маємо людину, яка, скажімо так, працює на західноукраїнському телебаченні, але знана не тільки в Україні. Людину, до якої побоюються приходити в гості в його ефіри навіть знані і вже статні політики, зубри, скажімо так, політичної справи і не тільки. Але змушені. Але змушені так, тому що програма рейтингова і іноді доводиться бути в дискомфорті для себе. Як йому це вдається? І загалом погляди на життя відомого журналіста Остапа Дроздова ми дізнаємося за декілька хвилин. Спочатку ще трошечки більше інформації. Остап Дроздов. Український журналіст, ведучий авторської програми «Прямим текстом» та ток-шоу «Дроздов» на українському телеканалі ZIK. Прямолінійний, різкий у висловах і незручний для багатьох політиків журналіст. Закінчив з відзнакою факультет журналістики Львівського університету імені Івана Франка. За власним свідченням, він не любить свою державу, але обожнює свою країну. Не так давно Остап Дроздов спробував себе в ролі письменника. Роман «Вибух номер один». Побачив світ 2016-го. Не бути мейнстрімом, йти проти течії. Те, заради чого варто жити. Остап Дроздов – людина, журналіст, письменник. Більше – далі у програмі. Багато що ви знали з сюжету, щось дізнаєтеся з нашої розмови, ну зрозуміло, що набагато більше, тому що розмова буде розлогою і з цікавою людиною. Тож знайомтесь, друзі, в нас сьогодні в гостях телеведучий, журналіст, віднедавна ще й письменник Остап Дроздов. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Одразу питання, телеведучий, письменник, журналіст, що ближче зараз? А зараз я не розділяю, для мене це вже є фактично дві такі іпостасі, які я не можу десь розвести. Звичайно, мене більше знають люди як телевізійну людину, як людину телебачення, як медіапостать. Але мені набагато цікавіше зараз бути в цій новішій своїй іпостасі, в іпостасі письменника. Тому що я завжди на всіх зустрічах кажу, маю велику перевагу перед собою іншим журналістом Остапом Дроздовим. Бо журналіст Остап Дроздов дуже відповідально ставиться до всього, що він говорить. Я розумію свій статус, так. Мене фільтрує моя власна цензура. Така цензура внутрішня, мене фільтрують спецслужби, мене фільтрує сам глядач, і мене фільтрує професія. Так? А я як письменник вже можу робити все, що хочу. Я завжди кажу, що це для мене письменство – це така зона абсолютної, в доброму сенсі того слова, такої абсолютної безвідповідальності, тому що є лише ти і порожній аркуш паперу, і між тобою не стоїть нічого професійного, ти пишеш лише те, що ти хочеш, і, власне, я як письменник сам собі зараз і цікавіший, тому що я можу говорити багатьма вустами, дивитися на світ багатьма очима, і мені цікаво, власне, зараз їздити по країні, у мене такий цілий тур, він від дуже заходу до дуже сходу, і я для себе наново її пізнаю. І що саме пізнаєте? Одразу напрошуєте запитання. Так, я також це постійно аналізую, і я бачу, наскільки вона є різна, і наскільки вона є, скажімо так, я так жартую, вона для мене є таким милим франкенштейником, який є зітканий з різних шматків,
Десь він добре перешитий, зшитий, десь дуже кострубато. Це дуже різні, такі як печворк, знаєте, є такі ковдра, яка з таких шматочків шита. Оце є моя країна, це є печворкова країна, яка з таких малесеньких, різних, самодостатніх, різнокольорових таких уламочків зшита. Вона тим є дуже шармова, дуже цікава. Я десь себе зловив на думці, що насправді ми є дуже щасливі люди, що ми не живемо в якійсь одноманітній, однотипній, одноколірній країні. А в нас навіть не те, що ти з області в область приїжджаєш в інший колір, а ти навіть в межах області, ти просто рухаєшся по країні, і ти розумієш, яка вона різна, і це величезний шарм. Ну, я би, певно, мені б нудно було жити в такій монотонній країні, і, слава Богу, тут мені з країною повністю пощастило. До речі, якщо говорити про вас як про журналіста, так і про особистість, то, ну, зазвичай в нас як відбувається традиційно? Заходять у Вікіпедію, так, знаходять, що там написано. Ой, та Вікіпедія, ви мене вже всюди питають за цю Вікіпедію. Ну, що ж таке? Я зараз не про Вікіпедію, я просто, якщо знаходити в інтернеті там посилання і просто вписати так ваше ім'я туди, то, ну, багато заяв різноманітних фахівців, спеціалістів і так далі. І от мені цікаво якраз з приводу вашої мандрівки Україною, що вас називають, зараз процитую, людиною, що відкидає традиційні українські цінності. Та. Чому так називають? Тому, що чи праві вони? Ні, вони частково праві, це вирвано з контексту, звичайно. Вони праві в тому плані, що я є апологетом модерних цінностей. Я не вважаю, що цінності 19 століття – це ті цінності, по яких треба жити. Тому що в 19 столітті жінка була ніким, її відверто зневажали. В 19 столітті люди масово помирали від звичайного запалення легенів. І, перепрошую, для нас це смішно. В 19 столітті не було, зрештою, інтернету. І зараз ми абсолютно в іншому світі, де абсолютно все спрощено і все глобалізовано, і тим він є іншим. Тому оці традиційні цінності, коли треба дитину ставити на гречку в куток і бити 10 різок по пальцях, коли вона неправильну букву напише в школі, називати це традиційними цінностями, це треба просто застрелитися. Я в тому аспекті є апологетом повністю модерних цінностей. Я вважаю, що наша молодь, наші молоді люди, наші школярі повинні виховуватися для третього тисячоліття. А третє тисячоліття – це є культ людини. По барабану всі колективні цінності. Тільки людина є абсолютно. Багато що зараз по барабану. Абсолютно. Тому... І це дуже добре. Вони рефлекторно розуміють, що їм нав'язують ретро, їм нав'язують допотопне, їм нав'язують нездоровий консерватизм. Я до консерватизму маю дуже шанобливе ставлення, тому що це є, ну, конструкт, який зберігає пам'ять. Це треба шанувати. Але він не може бути абсолютом. Люди вже народжуються фактично безвізові. І мене часто запрошують на лекції перед студентами, я заходжу в зал, і там є 100-200 людей, я просто бачу 18-19 років. Боже мій, я їм заздрю так. Тому що вони вже є люди вільного світу. Так. Вони можуть отримати освіту професійну в Німеччині, в Польщі. Супер, виїжджають, вчаться. Та це ж прекрасно. Перед ними відкриті кордони. Прекрасніше, якби в Україні могли це отримати. Це інша справа. Вони не винні, що вони не можуть. Вони просто вибирають сорі. Якщо країна не може зацікавити, до кого питання? Я тому до питання про традиційні цінності, я в тому плані оцей традиціоналізм, що, розумієте, замість дискотеки треба читати «Отче наш», я виберу дискотеку, і я всім молодим людям: прийдіть з дискотеки в третій ночі, і а тоді «Отче наш». Нічого не треба вибирати замість, треба все уміти поєднувати. І традиційні цінності, і цінності третього тисячоліття, які для мене є шикарні. Тому що ця молодь є абсолютно шикарна, вона є розкута. Вона, якщо навіть помиляється, то дико шармово. Тому що вона така, вона то з усмішкою робить. Я просто бачу, як ці молоді обличчя, які ще навіть не знають, по великому рахунку, що вони хочуть, але в них вже очі горять, вони хочуть мати успіх, вони хочуть мати гроші. Я їм кажу: прекрасно, ідіть і здобувайте. І від вашого успіху, і від вашої заможності, та вся країна буде такою. Тому в частині традиційних цінностей оці от, ну, похитування головою старшого покоління, ой-ой-ой, а так нашої молодості такої не було. І слава Богу, що вони мають інтернет, і що вони мають соціальні мережі, що вони спілкуються вільно і гарно проводять час. Я от це до того моменту, доки ми з вами не станемо тими консерваторами старими, які будуть казати, боюся, що в нас такого не було. Боюся, Антоне, що я не боюся, сподіваюся, що я не стану, бо я закоханий в це молоде покоління. І, до речі, коли відбулася
там Євромайдан, Революція Гідності на самому початку, коли студенти вийшли, і напевно ви це пам'ятаєте, бо це вже наша історія. Саме не революція, а Євромайдан. Власне, студентська фаза, це груднева, що все почалося. Так. Я тоді побачив величезні шанси для своєї країни. Бо реально до того я подумав, що в нас просто пофігістичне покоління, така байдужа генерація людей, яким якби вони забили на країну, зрозуміло, що вона є безперспективна. Ви собі там махайтеся своїми політиками, а ми будемо, типу, шукати. Тобто, для вас, як для журналіста, сам Євромайдан став відкриттям, так? Відкриттям, коли ви вийшли студент? Перспектив. Тому що я тоді написала навіть статтю, яка пішла на імпорт, вона була перекладена різними мовами, вона називалася «Сопляки Forever». Бо сопляками у Львові політики назвали ту молодь, а молодь сказала, ніяких політиків, ніяких партійних прапорів нам сюди нема чого нести. Є в нас єдиний прапор синьо-жовтий і другий прапор – прапор Європи. Все. Свої партійні собі скатуляйте назад і несіть партійні офіси. І тоді їх політики назвали, типу, ну що ви там сопляки. Я коли це почув, мене це вкурвило по-доброму. Я такий галицький, знаєте, мене легко. І я написав статтю «Сопляки Forever». Я сказав, що ця країна належить не старим, а молодим соплякам. Це їхня країна. І вони свою претензію на країну мають право виставити і сказати, ви своє віджили, ви в Радянському Союзі побули, good, ми цілуємо, обнімаємо, будь ласка, залишіть цю країну нам, людям, молодим. Але з того часу ви ж самі розумієте, що ті от старі, як ви називаєте, люди, скажімо так, вони пішли іншим, хитрішим способом. Вони почали шукати вихід, як би так контролювати, як направляти ту молодь, яка хоче чогось, але не знає як. І тоді знаходяться ті порадники. І тут ми бачимо іноді навіть, що не тільки молодь, а ті люди, на яких там, до прикладу, під час Революції Гідності, так, які ставали там лідерами локаційними. Зараз вони там серед тих людей і так само в тій системі. Я про це також багато говорю і пишу, але я це дуже розділяю. Я взагалі молодим людям, це, напевно, зле казати, але мене запрошують такі пасіонарні середовища, таких активних людей, не таких, знаєте, пасивних, а таких серйозних, таких амбітних, і в них те саме питання, і що далі? Нам нікуди входу нема. Так. Вони розуміють, що для них політика є закритим клубом, куди вони потраплять тільки лігше в партійну труну, на них, знаєте, покладуть вічко, заб'ють 5 гвоздями, і, типу, ви помріть в тій партійному гробі. І вони це прекрасно розуміють, і я їм завжди кажу, та не йдіть ви в цю політику. А яким чином? А я скажу, яким чином. Навпаки, повний ігнор. Ігнор політики. Навіщо брати участь у грі, якщо ти знаєш, що її правила запрограмовані на твою поразку? Це як сперечатися з ідіотом. Коли спускаєшся до його рівня, ти там програєш. Ти повинен бойкотувати політиків як таких. Я таку пораду маю. Це не всі, до речі, розуміють, і це насправді тонкі речі. Ігнорувати, бойкотувати політику, сказати, що це є ваш междусобойчик. Вся політика – це є таке злягання олігархів з люмпеном. Це є ваша справа. Ви отримуєте задоволення у всіх можливих позах, а ми будемо творити своє альтернативне середовище. І тут я наголошую. От я ж кажу, наголошую слово альтернативне, не державне, позадержавне середовище. Це є громадянське суспільство. Іти в політику означає підписатися під правилами гри, яких ти змінити не можеш. І ми по парламенту це бачимо. Всі читали е-декларації? Читали. Молоді, великі молоді, прям такі свіжа кров, там прям вони прийшли ламати систему, а там дивишся, там по 3 квартирки вже. А там вже людина ще не встигла відробити. Одразу система, здається. Уже на машинці, так. Уже на машинці виїхав він з парламенту. Тому, ви знаєте, це така... І тут, до речі, серед таких людей, про яких ви зараз говорите, то я зловив себе на думці, що переглядаючи вашу програму, інколи набагато цікавіше дивитися навіть там дворічної давнини, до прикладу. Тому що ти ловиш себе на думці, що людина зараз говорить і що відбувається вже всього дня. Я багато що спрогнозував, то правда. Так, і насправді, от як вам зараз, коли ви з ними говорили, ви їм, ну, там часто прослідковується така лінія, коли ви їм говорите, не говоріть цього, тому що ви обіцяєте зараз там пусті обіцянки. Буде потім соромно, так. Потім буде соромно. Зараз ви, якщо там з ними десь перетинаєтеся, ви на це вказуєте? Я на це постійно вказую, я в дуже виграшному становищі, тому що, по-перше, рукописи не горять, а
програми. І знову інтернет. А інтернет не горить. Ютуб існує, і собі можна подивитися, як, наприклад, там Мустафа Найєм колись в моїй програмі сказав, що, мовляв, якщо ви, в мене є тільки мотоцикл, якщо ви колись мене зловите, що в мене буде нічого, крім мотоцикла, ну то, типу, і що? А звідки взялася машинка? Вже мотоцикла мало. Тому нічого не горить. Зимі теж на чомусь просто, треба їздити. Просто треба завжди, це, знаєте, я інколи сам себе розцінюю, знаєте, я пишу хроніки регресу. Я задокументовую деградацію політиків. Це є живий документ, просто брати і показувати, що воно мололо два роки тому, і що воно зараз показало в е-деклараціях. Отак от просто скласти це докупи і хороший втик дати. І для мене основною інтригою зараз, бо для мене країна ділиться до е-декларування і після. Бо до е-декларування всі знали, що всі крадуть. Ну, будемо відверті. А тепер побачили, це, скільки? Кожна бабця знає, що всі вони крадуть. Вони праві. А тепер вони це побачили документально, доведено. І тепер виникає питання. Що зміниться після цього? І let's go, people! Чи що, будете далі проковтнете? Добре, чи підете штука на вибори і чи не будете? А питання, чи не будуть зараз оці от наші тітоньки заздрісні, які реально живуть на одну пенсію і дивляться, що вони голосували все своє життя за доларових мільйонерів у всіх жемчугах. І от тепер питання, от, а у вас вдома є дзеркало? От підіть в ванну, поставте перед собою дзеркало і скажіть, це я їх привела до влади. Це моя відповідальність, що вони всі крадуть, тому що це я їм давала свій голос. Я от хочу подивитися, чи країна це зробить. Щось там маю такі трошки сумніви. Але тут питання тоді виникає, ну все ж таки, як не крути, там, до альтернативного розвитку країни там, і змін, і так далі. До того треба йти, до того, для того потрібен час, розуміння, ініціатива і так далі. Зараз все ж таки в країні, як би ми до того не ставилися, є ті люди, що сидять там, так, да, і вони і впливають, і в них усі речаги впливу на розвиток країни, шлях країни, вектори. Що зробити? Чи є, ви бачите, людей, які можуть прийти і поміняти, чи прийти туди, змінити систему? Я... Багато хто з них заявляє, що я йду, щоб поміняти. А я, власне, то є дуже, дуже точне і добре запитання, серйозно. Знаєте, я маю таку аналогію середньовіччя. Знаєте, коли був організм хворий, що робили лікарі, які не знали, як лікувати? Вони робили організму кровопускання. Збивали гіпертонію, збивали артеріальний тиск, організм що робив? Потрошки оговтувався, оздоровлювався. Так от я скажу, ми для свого монстра, для свого дракона, який називається цей державний апарат, оце все істеблішмент, постійно робимо кровопускання, від якого цей монстр робиться ще здоровшим. Замість того, щоб спустити всю кров до останньої краплини, ми загартовуємо. Ми його загартовуємо, ми йому робимо імунітет. І він пізніше робиться ще шикарнішим драконом, ще витонченішим злом. І молодшим. І ще омолодженішим таким, от розумієте. І це насправді є дуже серйозна річ. Ми замість того, щоб всю кров спустити, ми робимо добро системі, яку ми посилюємо тим, що ми просто чуть-чуть збиваємо артеріальний тиск йому. Ми йому допомагаємо замість того, щоб його убити раз і назавжди. Оце ми лікуємо монстра замість того, щоб убити. Оце відповідь на питання, на що займатися кровопусканням? Але та очі... завалити по повній програмі. А як змінити систему? Так я ж кажу, організовувати не держава. Я вже як політик, знаєте, це зараз... мені треба. Я вже таку... бачу трибуну. Та-да, я от... Ні, забирайте той вобукет, значить, я тобі зараз роблю таку трибуну і стану, знаєте, як депутат, чи собі якийсь значок візьму. Ні, я не шукаю лаври політиків. От ви мене запитали, я чесно кажу, поза державним, недержавним сектором ламати все державне. Тому що інакшого способу немає. Ти, якщо зайдеш туди, ти просто вийдеш на трьох машинах, тому що всі ми хочемо мати три машини. Інакше не буде, так. Сорі, ну, це правда. Відійдемо від того суму безліч людей. А чого сум? Це дуже оптимістично, чо, Антон? Нормально? Їздити на трьох машинах, так, тут дійсно оптимізм в чомусь тому є, але заберемо зараз таку державницьку тему до програми вашої, до сотень людей, з якими ви спілкувалися там, і там не тільки політики, слава Богу, були. Чи от є зараз люди, яких ви до цієї пори згадуєте, що оце була розмова, чи оце була людина, чи ось ці думки? Багато. Я зараз не можу згадати по прізвищу, бо це десятки буде, я не буду всіх переховувати. Як правило, це не політики, і в мене якби така є... Така, ну не те, що такий пункт, так така манічка. Завжди витягувати на екран, власне, не політиків,
дисидентів або людей з дисидентським способом мислення, людей контрсистемних, людей гуманітарних. І я їх за них дуже борюся. І там мене, наприклад, покійний Скрябін був, то там взагалі були рекорди переглядів і так далі. Тобто я хочу, я постійно висмикую артистів, письменників, чого, наприклад, мої колеги не зовсім розуміють. Вони думають, ну що ти політичний журналіст, політична програма, так давай, що Юлю давай нам, а Ляшка давай нам. Я кажу, політиків, Юля буде, коли треба, але ви послухайте тих людей, які рухають цю країну вперед, а не в болото. Послухайте ті світлі голови, які так само в розпачі, які так само розуміють, що тупик. А ми прийшли на 25 років в тупик. І це розуміє кожна людина, яка в тупику живе і намагається до нього пристосуватися. Тому я дуже ціную тих людей, власне, гуманітарного складу характеру. Такі лідери, морально-етичні більше лідери, навіть не громадські, не політичні, вони з принципово політикою не хочуть займатися. Для мене це дійсно значимі гості, і я дуже так трепетно ставлюся до їхніх появ в ефірі. А є, можливо, гості, яких би ви ніколи не запросили? Більше не запросите. Або кого б ви взагалі не хотіли бачити в себе? В мене є таке табу, я ніколи в житті не буду витягувати комуністів недобитих, тому що я є людина сім'ї репресованих. І в мене є, це моя родинна історія, до речі, описана, дуже драматично описана в моїй книзі, в романі, тому для мене це абсолютне табу, це все, get out, що називається для комуністів. Я дуже вибірково ставлюся до участі в програмі колишніх регіоналів. Я їх запрошую десь так раз в півроку, і то тільки з міркувань того, щоб знати, а що зараз в стані ворогів. Щоб вони мені розказали свої плани, як це така розвідка боєм. Я як розвідник проникаю в це. Тобто я розцінюю ці ефіри як можливість від них почути їхні плани, щоб суспільство вже було на стрьомі. Тобто з корисною метою. А так, в принципі, я досить спокійно ставлюся. Розумієте, в мене за всі роки виробилося певне почуття гумору. І я до політика ставлюся десь так позитивно, з усмішкою, як зараз Антон сидить напроти мене. А так усміхнувся собі, ну сидиш ти, ну класно, ну я тебе трошки поганяю. Ну це така, до певної міри, це така якась добровільна, певна, модельна, рольова гра, де я розумію, що політик грає роль, я його тролю. Але тут він грає за вашими правилами. Да, а це мої правила. Я встановлюю свої правила, вони ніколи не приходять на заготовлені запитання, де для мене це однозначно. У мене навіть коли там під час виборчої кампанії два рази був теперішній президент Порошенко в ефірі, то ну там штаб, звичайно, там, ну що там, які питання, от прийде і... Прийде і розкаже. Ну, тобто, і вони на це погоджуються, бо вони знають, що це їм цікавіше. І мені набагато цікавіше, коли політик постає як в форматі певного откровення. Не політик, який там має заготовку, а яка ваша думка про тарифну політику? І він ду-ду-ду-ду-ду-ду. І він вже погнав, а ти просто можеш так заплющити очі і куняти, і прокинутися на кінці програми. Тому що так, знаєш, нічого нового не дізнаєш. А я їх ставлю в нестандартні умови для того, щоб вони говорили від себе, щоб вони мали свій сумнів, щоб вони мали свій нерв. І тоді вони проявляються. А люди, насправді, ми недооцінюємо, публіка є інтуїт. Це нелогічна позиція. Люди логіки не мають взагалі. В них тільки є емоційне і інтуїтивне почуття. Тому я забив на те, що я маю апелювати до логіки. Ноль на масу. Треба апелювати емоційним інструментарієм. Тобто людина, подивившись програму, це вже я говорю як професійний маніпулятор, то я часто не кажу, повірте, ви мене розговорили. Сьогодні багато чого дізналися. Моє завдання яке? Зробити так, щоб не я в ефірі, а глядач сказав, що то він там сфальшивив, що то він лукавить. Або він має так, він отак все гарно говорить, ніби так все солодко, так медово. Ну не вірю. Як Станіславський, не вірю. Це відчуття я повинен нав'язати через атмосферу в студію. І глядач повинен ось на цьому зафіксуватися, а до логічних таких інструментів вдаватися трошки тяжко, тому що є тут. У нас взагалі ранкова програма, в нас логіки мало, все більше на відчуттях, тому що ще не прокидається та логіка. І саме тому на такій, здавалося б, найцікавішій темі, коли розговорили, маємо вже прощатися з нашим гостем, друзі. Але дякуємо, що ви інтуїтивно відчуваєте, що кожного ранку треба прокидатися і вмикати ранок на поділі. Дякуємо за те, що завітали так рано. Дякую всім.
Ну що ж, як бачите, такими ефірами хочеться запам'ятовуватися, тому що дійсно постать неординарна особистість була в нашій студії, і про це, що сьогодні говоритимемо, і тему він підкинув доволі цікаву, яку хотілося б обговорювати, принаймні сьогодні, якщо вже ми її зачепили. Тому що зазвичай, знаєте, ранок не особливо хоче говорити про якісь такі негативні моменти. Хочеться, щоб ви прокидалися разом з нами в позитиві. Ну, але все ж таки, я думаю, до позитивної теми зараз також перейдемо. Трішки позитиву додамо тим, що вчені продовжують працювати над чимось, працювати над чимось новеньким, що має здивувати і що має допомогти зазвичай звичайній людині у будь-якій звичайній ситуації. Так, до прикладу, у Бельгії дослідники навчилися вбивати комарів страхом. Поглядом, не? Це як? Уявіть собі, у лабораторії тримають найнебезпечніших москітів світу. Це розносників малярії та інших інфекцій, ну, скажімо, латиноамериканська зіка, так, яка наробила багато галасу. Так от, щороку від них вмирає дуже велика кількість людей, і саме тому занепокоїлися вчені тим, що робити з цими москітами, бо не бояться вони вже нічого. І у москітів є природні вороги – хижаки. Один лише їхній запах викликає в комахи стрес, страх, що її можуть з'їсти, кажуть вчені. І хімічні пестициди, якими нині борються з комахами, у великих кількостях людям також шкідливі. А саме тому якийсь замінник мав з'явитися. І у бельгійській лабораторії змішують зовсім невелику дозу з синтезованим феромоном. Комарі бояться клопів-хрептоплавів. Є такі клопи-хрептоплави. І досліди довели, що комаха надзвичайно швидко може загинути, якщо комбінувати пестицид із феромоном. І нова суміш лякає москіта буквально до смерті. Тобто він просто чує запах. Запах боїться. Давай так, по-чесному. Не це я мав на увазі, коли говорив, що недалеко від теми хочеться відійти. Ну, ми говорили трошки про політику. Надіж, вибач, будь ласка, я хочу стати за комп'ютер. Сідай на своє місце. Тому що зараз хотілося б до політики все ж таки про те, що ми з паном Остапом сьогодні зачепили тему. Тема цікава. Тема, про яку хочеться ще декілька слів сказати. Нещодавно натикнувся от на цього мужчину в інтернеті, і пост, який від людини, скажімо так, далеко не Обамолюба. Тобто людину, який не є прихильником політики Барака Обами, але він написав наступне. Він йде з це з приводу є декларації загалом політиком України. Він йде з Білого дому, не забираючи з собою мільйони готівки з-під подушки, не вивозячи з гаража 22 авто, не несучи під пахвою 100 наручних годинників. І Мішель не збирається надягнути на себе 14 шуб. Він йде з Білого дому з посмішкою. Яким би Обама не був, він війде в історію як 44-й президент великої країни, а не йде обробляти десятки гектарів своїх маєтків і молитися в власній церкві на території тих маєтків. Він не виносить з Білого дому навіть власний товарний знак і не їде на інший континент, щоб зняти звідти мільйони з рахунку з тамтешнього банку. Швидше за все, як того вимагає традиція, він займатиметься викладацькою діяльністю, читанням лекцій, написанням книг. Якщо зможе, миротворчою діяльністю. Він не буде закуповувати купюри з зображенням своїх попередників в банках, закопувати в банках в городі або вантажити їх в КАМАЗи. Він не буде сидіти на золотому унітазі і тим більше не буде пиляти золотий батон. Він буде посміхатися. Бачу, є серед нас Обамолюб все-таки. Я вам скажу просто, що ну, насправді, зважаючи на нашого колишнього президента, добре, що в нас немає традиції викладання лекцій колишнім президентом. Я би не пережив тієї лекції. З іншого боку, погано, але що в нас немає традиції обирати людей, які б викладали лекції. Так, оце з цим згоден, тому що ну, насправді я просто собі не уявляю там, Віктора Федоровича, який читає лекції. Юченко, здається, лекції викладав. Ні, так я ж не кажу, що в нас вони всі були. Відчиніть. В нас були. Леонід Кравчук мені імпонує і до цієї пори як розумний мужчина, мабуть, від якого можна неймовірний почути дідусь. Щось цікаве, так, але він мав клепку свого часу сказати, це вже не моя історія. Це вже історія молодих, і я не хочу триматися, мені немає за що тут триматися. Можливо, зараз жалкує, хоча я сумніваюся, судячи з його щирих очей, не шкодує в того. І так само нещодавно поцікавилися журналісти, скажімо так, є декларацією ще однієї людини, Ангели Меркель. Да, давайте не будемо тільки наших тицяти в те, що вони наробили, але й подивимося і про людей інших, зокрема, ось вона, леді
залізна леді, яка керує, скажімо так, багато в чому в Європі і не тільки. Так от, канцлер Німеччини не має, на жаль, своїх замків, але вона займає, заробляє 190 тисяч євро на рік. Плюс ще в неї є дотації і відшкодування різні від держави. Вона заробляє майже 300 тисяч, 290 тисяч євро на рік. В принципі, для рангу чиновника непогано, але насправді президент Німеччини, який має менше повноважень, менше відповідальності, заробляє на 11% більше, ніж канцлер Німеччини. Так, вона живе. А хто президент Німеччини? Я просто... Хтось знає, хто б не був, давай так, хто б не був президент Німеччини, він заробляє на 11% більше. Дійсно, ми навіть не знаємо хто, тому що він займається виключно середньонімецькими питаннями, внутрікраїнними. Так от, де живе? Не за парканами, не за заборами, на четвертому поверсі усього будинку. І мало того, в інтернеті є навіть не тільки адреса, але є фотографії, можна погуляти поруч, віртуально погуляти поруч з її будинком. Адреса відома. Вона живе в Берліні, Абкуфергарден 6. Будинок багатоквартирний, квартира Ангели Меркель перебуває на четвертому поверсі. І будете поруч гуляти, заходьте в гості. Так, таким так, чином. Там багато охорони не буде. Все, ну, от така, скажімо так, для порівняння, так, на жаль, чи то себе не вважає хорошим політиком, немає ні святих мощ, немає мільярдів. Наші сказали просто ніщебродка, знаєш, як кажуть в інтернеті. Ну що це таке, а? Як так можна працювати, кажуть наші депутати, і не тільки наші, але й пострадянські, напевно, усі. Що це таке? Ти ж канцлер, Ангело. А, і, до речі, піднімала собі зарплату. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, на майже 6% в 2013 році. А отут, бачите, отут наші все ж таки взяли приклад з неї. Сказали, ну щось все ж таки вона зробила нормально. Підняла собі зарплату, і ми так можемо, як Ангела Меркель. До речі, почали про Німеччину говорити. В мене теж є цікава новина з цієї країни. Так ось, у Берліні хочуть абсолютно відмовитись від використання одноразових стаканчиків. Не лише пластикових, а навіть і паперових. Чому? Найцікавіше, що вони пропонують натомість. Що? Натомість хочуть пропонувати своїм клієнтам одноразові чашки, з чого б ви думали, із бамбуку. Пояснюють, що бамбук росте значно швидше, ніж дерево, з якого роблять той самий папір для паперових стаканчиків. Так. І ось так от вирішили 12 рестораторів з найбільш відомих кав'ярень Берліна, чому б не спробувати і не запровадити таку ініціативу. Почали робити вони це 1 листопада, тобто людина, яка приходить за кавою у якусь кав'ярню, хоче взяти її з собою, платить 4 долари за ось цю багаторазову, 4 євро за ось цю багаторазову кружку, бере собі каву, а потім, якщо вона повертається, може ось цю кружку віддати назад так, і отримати, назад своїх, отримати назад своїх 4 євро. Тобто я якраз от хотів запитати, чи це дешевше, це виявляється, що ну насправді і безкоштовно може бути, так, якщо ти повертаєш. А так і є. Ну, в принципі, так, воно так і є. Хочуть вони, щоб все-таки стала така традиція популярною, і потім, щоб розповсюдити її на усю країну і на інші заклади. Ну, як на мене, дуже гарно і дуже цікаво, тому що треба якось та дбати про природу. Заговорили про красу і цікавість. Бачу зацікавлені обличчя тут за кадром. І було б, як на мене, ну для нас це теж класно, коли нас слухають не тільки телеглядачі, але й глядачі в студії. Звертаюсь до оператора, чекаю, я пішов назад в студію. Назад. Переключіть нашу камеру. Включіть от ту камеру. О, дякую. Переведи сюди, покажи людям, що в нас сьогодні гості. В нас сьогодні не одні. Остап Дроздов пішов, але з нами залишилися ще люди. Можна вас от сюди тоді в кадр, тому що там темно. Для дітей трошки несподівано то буде. Вони сьогодні хотіли в нас інтерв'ю взяти. Розкажіть нам, звідки ви? От буду вас інтерв'ювати трошечки. Звідки ви? Ну, ми з кіношколи «Простір». Ви будете в кіно зніматися, чи що? Так, але і ми займаємося журналістикою, знімаємо реклами соціальні та знімаємо сюжети. Як вам сьогодні тут студія, от в двох словах? Дуже цікаво.
Ну, а хотіли б вести таку програму якусь ранково? Як ви для себе відчули, от зранку прокинутися, прийти? Знаєте, це дуже позитивно. Я би дуже хотіла зніматися в такій програмі. Ой, класно. Це неймовірно. Хочеш, будеш. Дивись, у нас зараз кастинг, і кастинг триває вже не перший рік, і, думаю, не останній. Тому ви обов'язково, як будете трошечки старшими, приходьте, ми з задоволенням. Хоча хто ми? Ми в нас вже тоді не буде, мабуть. Та будемо. Вічні ведучі. Добре, добре, добре. А загалом, що вам подобається найбільше в журналістиці? Спілкування, напевно. А з ким, в кого б хотіла взяти інтерв'ю от найбільше? От, з українців, до прикладу. Ну, не уявляла собі, от ти йдеш по вулиці, така собі уявляєш, от зараз би зустріти там Катю Осадчу, Лободу, ще когось, Ваню Дорна. Напевно, Сергія Притулу. В притули б взяла. Так він ж не так далеко живе. Можна з'їздити, взяти інтерв'ю, чого тобі бажаю. А з кого брати приклад? Є в тебе якийсь телеведучий чи журналіст, на якого б хотіла бути схожа, чи хто тебе надихає от на роботу? Я тебе питаю. Скажіть, Антон Довлатов і буде якраз. О, почалося. Ні, тут не підлизиться. Кажи, хто тобі подобається? Теж Сергій Притула. Притула! Тобто все ж таки, бачите, не такі вже й далекі, не така далека. Я з такими думками сюди вранок потрапив. Теж тобі Притула? Ну, на той момент так. Ну, бачиш, в принципі, вибір хороший. В мене та мрія здійснилася, і у вас також всі шанси є. А що подобається, от якщо вже 100 і 100, те, що називається Притула, що подобається Притулі найбільше? Його відкритість, напевно. Відкритість і простота, мабуть, ось ця. Те, що він такий, як ми. Таке враження, коли він говорить, враження, що ми з ним стоїмо поруч, а не через екрани. От, ну, як на мене, це один з кращих. Дякую вам. Знаєте, в кого сьогодні день народження? Це трошки інше покоління. Сьогодні Дольф Лундгрен. Знаєте, хто такий Дольф Лундгрен? Це актор, ви що? Це універсальний солдат. В таких фільмах знімався. Я вам дякую, що ви не побоялися так просто зайти імпровізовано до нашої студії. А разом з глядачами зараз будемо дивитися, хто такий Дольф Лундгрен, в якого сьогодні день народження. І ми його вітаємо. Голівудська кінозірка шведського походження, актор, режисер, сценарист і продюсер, а ще майстер бойових мистецтв. Впізнали? Так, це він, красунчик Дольф Лундгрен, хоча насправді його ім'я Ханс Лундгрен. У це важко повірити, але Ханс зростав слабким та хворобливим хлопчиком. Однокласники постійно кепкували з нього та принижували. До того ж, у нього були складні стосунки з батьком. Одержимий самоствердженням та помстою, Лундгрен записався в школу карате, придумав собі псевдонім Дольф і почав роботу над собою. Він багато читав, переглянув майже всі фільми з Брюсом Лі та іншими китайськими і японськими майстрами. У стокгольмській каратека він займався як одержимий. По дорозі на тренування Дольф трощив цеглини та дошки, провокував бійки. Це був такий спосіб розігріву м'язів перед тренуванням. У свої 14 він став володарем чорного поясу, у 17 – переможцем шведського чемпіонату, а ще за рік – чемпіоном Європи. Особливу популярність та визнання Дольфу Лундгрену принесла роль радянського боксера Івана Драго у четвертій частині «Рокі». У творчому доробку кінозірки більше 50 фільмів, найбільш відомими серед яких є «Універсальний солдат», «Володарі Всесвіту», «Дерево Джошуа», «Каратель», «Нестримні». У 2004 році Лундгрен дебютував в якості режисера, знявши фільм «Захисник» і згодом очолив роботу над картинами «Механік», «Місіонер», «Небезпечна гастроль» і «Машина для вбивств». Ви будете здивовані, але цей красень з грудою м'язів до того ще й володіє 9 мовами – шведською, англійською, французькою, німецькою, іспанською, японською, фінською та російською. Він батько двох донечок, самодостатній, сильний чоловік зі статусом кінозірки та світовим визнанням. Його люблять жінки та поважають чоловіки. Озираючись у минуле, ми розуміємо, що це і є своєрідною помстою його кривдникам та усім, хто не вірив у нього – Дольфа Лундгрена. Я
передізналися більше. І дійсно ми відчули себе трошечки старшими, ніж нам здавалося до того, тому що, як виявилося, дійсно, покоління відрізняються. Бо це один з моїх кумирів був так, у дитинстві. Він, Жан-Клод Ван Дам, Чак Норріс, Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне. Ну, там величезна кількість цих людей, які тоді цю категорію бойовиків так тримали на собі величезну цю ношу. Не залишається, щоб тільки діти запитали, це тоді, коли були чорно-білі фільми? Майже. Зараз не до чорно-білих знімків, а що здавалося б, можливо, було б на такому фотоапараті, а до цілком реальних, хоча б плівочних. Так, австралієць змайстрував фотоапарат, здавалося б, з неможливих просто пристосувань для фотоапарату. З картоплини та консервної бляшанки. Уявіть собі. Картоплини і консервної бляшанки. Так, ось так виглядає, ось картопля. Консервна бляшанка, але до цього він ще додав магніт, кіноплівку, клейку стрічку та резинку. І похизувався на своїй сторінці у Фейсбуці не тільки виглядом цього фотоапарату, який працює. Він не просто так виглядає, як фотоапарат, а він працює. Але він також виклав світлини, які зробив з цього фотоапарату. Тобто, ну там все це. Я так розумію, оця справа зроблена крізь зеркало, таке селфі на цей фотоапарат, судячи з якості. Це селфі на цей фотоапарат, який він зробив. І насправді це не єдиний його фотоапарат, так, який сам робить. З чого він ще робив? Ще він робив із бурячка, наприклад. З горіха баобаба та блендера. З блендера? З блендера зробив фотоапарат. Ну, ось так. Ну, це просто, я так розумію для себе, що людина настільки ідеально знає побудову і як працює фотоапарат, що він розуміє, що неважливо в пластиковій то коробці чи в металевій, то може бути і в картоплині там, чи в баобабі, так, але сам механізм і саму схему роботи він розуміє і влаштовує туди. От такий винахідник, от така цікава людина, і здавалося б, там, де вже можна було б не експериментувати, експериментує. Хочеться звернутися до дорожніх служб наших, які продовжують. Можуть експериментувати. Друзі, дивіться, давайте до старого доброго асфальту повернемося, дорогу з асфальту. Тому що всі пам'ятають, як я тішився місяць, що, мабуть, не пройшов, з того, що в мене в дворі поклали асфальт нарешті. Почав розлазитися, ви не повірите, місяць не прийшов, ще зима не прийшла. Ще вже, навіть сніг не зійшов. Вже були, там, де були ями, там вже є тріщини. Ну, тобто, мабуть, картоплини і бляшанки зробили, на жаль, але будемо сподіватися, що заживе. Знаєте, будемо сподіватися, що з чогось такого ще живого, природного зробили ту дорогу, і вона зростеться. Я пластирком заклеїв, написав «Дорога не бобо». Помаж зеленкою, або як би вони порадили подорожника, приклади. Все буде нормально з дорогою. Мабуть, тому його і називали подорожник, бо до дороги прикладали. Напевно. Друзі, наш ефір добігає свого завершення. На жаль, ми з задоволенням би з вами ще спілкувалися і спілкувалися. Сьогодні був, як на мене, такий неординарний, як мінімум, не зовсім в форматі звичайного нашого ранку ефір. І гості так само нас сьогодні дивували. Надя, Женя, Антон, побачимось з вами завтра. Хорошого дня! Пам'ятайте, четвер – це маленька п'ятниця. Гарного настрою.